Вітаю в ефірі новини АТН у студії Лариса Говина. Коротко про головне. Чим найбільше збентежені? Тим, що тут живуть наші діти. Тим, що наш санаторій зовсім не обладнаний для прийому таких хворих. Хворі чи ні, ніхто нам цього не сказав. Паніка та ненависть, яка вбиває милосердя. Скільки осіб затримано під час сутичок на Полтавщині через евакуацію людей з Уханю? Та яка зараз ситуація у Нових Санжарах? Ми кличемо всіх адекватних українців, ми кличемо всіх адекватних харків'ян, всіх, хто дорогою, мабуть, зустрінемо, тобто і в Полтавці нехай приєднуються. Реакція України та світу на події у Полтавській області. Люди везуть смаколики евакуйованим українцям та готуються до автопробігу, аби підтримати співвітчизників, а також іноземців на карантині. Лікарі розповідають, чому паніка через коронавірус не обґрунтована. Розпорядження Кабінету міністрів досі нема. Від чого це залежить? Це залежить від професійності, ми так розуміємо, роботи з документами, взагалі професійного рівня того, хто це робить. За комуналку борги, освітній процес недосконалий. Мистецькі академії України залишилися без грошей від держави. Чому так сталося? Тепер детальніше. Евакуйовані українці показували серця та привітно махали рукою, а у відповідь чули прокльони та ухилялися від каміння. У Нових Санжарах, куди доправили людей на двотижневий карантин, правоохоронці затримали більше 20 учасників сутичок. Якою була хронологія подій напередодні та яка ситуація на Полтавщині зараз? Дивіться далі. Палили шини, будували барикади, билися з правоохоронцями. Саме так у Нових Санжарах зустрічали наших співвітчизників, евакуйованих з Уханя. Місцеві були налаштовані за будь-яких умов не пустити евакуйованих до свого селища. Про те, що вони розказують, що вони там готувалися до якогось прийому, це абсолютна брехня і неправда. Тому що люди, які працюють в цьому санаторію, ще вчора ввечері, в 5 годин вони закінчили свою роботу і розійшлися по домівках по своїх, вони навіть не підозрювали, що у них будуть сьогодні якісь поселенці. Найгарячіші протистояння сталися на мосту через Ворсклу, за кількасот метрів від санаторію. Близько 6-ї вечора спецпризначенці почали відтісняти людей від мосту. Силовики заблокували всю дорогу, яка веде до санаторію, аби створити коридор для автобусів з евакуйованими. Чим найбільше збентежені і що найбільше непокоїть? Чим найбільше збентежені? Тим, що тут живуть наші діти. Тим, що наш санаторій зовсім не обладнаний для прийому таких хворих. Хворі чи ні, ніхто нам цього не сказав. У мене тут дитина мала, вона ходить в садик. Що тут, куди тут нам тікати тоді? Хто нас буде лікувати? Якщо вони є потенційними носіями, ніхто не знає, як себе коронавірус може повести. Хто знає, хто мені може об'яснити? Близько 8-ї вечора колоні з евакуйованими таки вдається прорватися до санаторію Національної гвардії. Попри протести місцевих мешканців та цеглини, які кидали прямо у вікна автобусів. Десята година вечора, протести вщухають, а люди розходяться по домівках. На брифінг вийшли міністр МВД Арсен Аваков, прем'єр-міністр України Олексій Гончарук та міністр охорони здоров'я Зоряна Скалецька, яка вирішила приєднатися до евакуйованих, аби підтримати наших співвітчизників та своїм вчинком хоч якось втихомирити ситуацію у Нових Санжарах. З міркувань безпеки ми, звичайно, обмежили інформацію, тому що ми не хотіли, щоб виникали зайві якісь провокації, щоб цим міг скористатися хтось на шкоду нашим громадянам. Ми знаємо, що країна досі знаходиться в стані війни фактично, що і всередині країни, і, на жаль, ззовні країни є дуже багато сил, які хочуть зашкодити нашим громадянам і використати, можливо, цю складну операцію для того, щоб створити якісь провокації. Тому з питань міркувань безпеки було прийнято такі рішення. Вранці про безлад нагадують лише потрощені паркани, каміння та порожні пляшки з-під горілки. Олександр живе навпроти санаторію і каже, досі в шоці від вчорашніх подій. Пенсіонер намагається самотужки полагодити свій паркан, з якого напередодні виривали дошки для багаття. Як можна вийти одному чоловіку і захистити? Як вони всі накинулися, все,
перейшли через огород, все поламали і ушли. Все кончилось. Санаторій у Нових Санжарах наразі охороняють правоохоронці. Тепер тут спокійно. Місцева влада пояснює, якщо б до них хоча б за тиждень приїхали лікарі-інфекціоністи та все детально пояснили, такої реакції могло не бути. Це сталося тому, що люди не обізнані, вони не знають. Не знають, якщо не знаю я, селищний голова, що відбуватися буде у нас у селищі, то можна, що можна говорити про людей? Кожен в тривозі, кожен як нормальна людина. Події в Нових Санжарах вже встигли охрестити коронамайданом. За інформацією Міністерства внутрішніх справ України, наразі тривають слідчі дії за фактом вчорашніх сутичок. Поліцейські Полтавщини затримали 24 найбільш агресивних людей. На період досудового розслідування 23 з них відпустили додому. Цілодобово на патрулюванні перебуває 200 правоохоронців, як поліцейських, так і гвардійців. Юлія Губська, Аліна Тюхай, Вадим Максименко. Агентство телевідіння новості. Після подій на Полтавщині українці просять вибачення у людей за поведінку своїх співвітчизників. Події біля медичного центру у Нових Санжарах сколихнули своєю жорстокістю не тільки Україну, але й весь світ. Каміння у бік автобусу із евакуйованими з Уханю, прокльони та погрози. Про все це написали відомі міжнародні видання та обговорювали користувачі соцмереж у різних куточках світу. Санжарівська гостинність прославилась на весь світ. Про те, як полтавчани зустрічали співвітчизників, сьогодні написали усі світові ЗМІ. Так, англійське видання The Guardian сповістило своїх читачів про жорсткі сутички правоохоронців та мешканців Нових Санжарів. Натомість у Reuters журналісти висвітили пропозиції місцевих перевести евакуйованих українців та іноземців до Верховної Ради, маєтку президента Володимира Зеленського чи навіть Чорнобиля. У BBC згадали про фейковий лист, нібито від Міністерства охорони здоров'я України, де значилося, що серед евакуйованих є хворі на коронавірус. Для того, щоб заспокоїти санжарівців та показати їм, що евакуйовані з Китаю люди не несуть в обсервації загрози, міністерка охорони здоров'я Зоряна Скалецька вирішила провести 14 днів разом з ними під одним дахом. Але таке рішення дописувачі у Фейсбук теж сприйняли по-різному. Міністром треба бути, а не сторожем чи черговою по відділенню. Це дуже чесно все. Це буде дуже значимо для тих людей, яких сьогодні так зустріли гарно. Пані Зоряно, ви вчинили вірно та мужньо. В даному випадку вам респект. Для того, аби підтримати евакуйованих біля медцентру Нацгвардії, у Нових Санжарах зранку небайдужі та волонтери Червоного Хреста із різними смаколиками. У найближчі дні доєднається до них і Харків. Волонтери планують організувати автопробіг до Нових Санжарів на підтримку українців. Основна мета – це показати і тим, і іншим те, що ми однакові, і нас не потрібно боятися, і не потрібно боятися тих людей, які приїхали з Китаю. Вибачтесь перед нашими хлопцями, які приїхали, прилетіли вчора в Україну за такий гарячий прийом, який був їм оказаний. А ми хочемо показати їм, що вони вдома. Із собою у неділю беруть гарний настрій, жовто-блакитні прапори та різні смаколики. Запрошують долучитися до ідеї і полтавчан. Рушають волонтери близько 10 ранку від Держпрому. Ми кличемо всіх адекватних українців, ми кличемо всіх адекватних харків'ян, всіх, хто дорогою ми зустрінемо, тобто і в Полтавці нехай приєднуються. Разом із громадськістю закликають полтавчан припинити панікувати та налаштуватися на особисте здоров'я і лікарі. Не беріться, пожалуйста, ну хоч чуть-чуть мозгов. Візьміться в руки, оставте цю ситуацію в покої, займайтеся своїми дітьми, своєю безпекою. Зокрема, того ж дня до Великої Британії прибули люди, евакуйовані з китайського Уханю. Їх розмістили до готелю в місті Мілтон-Кінс з населенням більше ніж 200 тисяч людей, де поруч з готелем – школи, футбольні клуби, фітнес-центри та приміщення вишів. Христина Асика, Олександр Воробйов, агентство телевідіння новості. В ефірі новини АТН. Дивіться далі у регіональному випуску. На матеріали витрачається дуже багато грошей і хотілося б отримувати зароблену стипендію, але тут така академія, де навчаються не заради стипендії, а мистецтва, але все одно неприємно. Борги за комуналку та відсутність грошей на зарплати і стипендії. Мистецькі академії України залишилися без фінансування від держави. В чому причина та як у Кабміні збираються вирішувати проблему? Нічого треба посилити,
вот такую вот подстилочку в ящичек. Потом насыпать земли. Потом вот притоптать земельку і насипати семена. Успішні в Україні. Сім'я переселенців із Донецька започаткувала справу на Харківщині. Вирощену мікрозелень купують відомі супермаркети та ресторани. Могли виграти спокійно десь 3-0 по моментам, якщо так. І спокійно їхати в Португалію. А так вийшло, що... Ну, це, може, і к лучшому, значить, зібрані будемо. Матч Ліги Європи у Харкові. Шахтар обіграв португальську Бенфіку. Тепер гірники готуватимуться до гри відповіді. Вона відбудеться за тиждень. Подробиці буквально за мить. Борги за комуналку та повна відсутність зарплат і стипендій. Мистецькі академії України з нового року не отримують фінансування з бюджету. Тисячі викладачів та студентів без грошей, бо Кабмін планував перевести мистецькі виші із підпорядкування Міносвіти до Міністерства культури. Втім, урядовці не встигли. Анна навчається на другому курсі Харківської академії мистецтв. Дівчина – майбутня дизайнерка, вчиться невідмінно, отже отримує підвищену стипендію – 1900 гривень. Точніше, отримувала, бо вже 2 місяці від держави студентка не побачила жодної копійки. Без стипендії у виші обходиться з 500 студентів, каже Анна. На матеріали витрачається дуже багато грошей і хотілося б отримувати зароблену стипендію, але тут така академія, де навчаються не заради стипендії, а мистецтва, але все одно неприємно. Всі матеріали для робіт, за словами Олександра, студенти купують власним коштом. А це немаленькі гроші, бо аби творити, на пари потрібно принести папір, фарбу та ще купу матеріалів для інсталяцій. Інколи, кажуть студенти, це навіть більше, ніж витрачають, приміром, на харчування. Сучасна сума, тому що ми більшу частину стипендій ми вкладаємо іменно в матеріали. Тобто нам потрібно закупити бумагу, навіть не закупити, ми на один предмет покупаємо бумагу, допустим, на другий предмет покупаємо бумагу совершенно другого, совершенно другого качества і совершенно другої ціни. З нового року беззарплатні ще й понад 300 викладачів. Пенсіонерам, каже декан факультету образотворчого мистецтва, трохи легше, бо мають хоч якісь гроші від держави. Докупи через те, що з 1 січня Міністерство освіти припинило фінансувати академію, страждає освітній процес. Бо, за словами Володимира Шевченка, до них в академію вже не ходять натурниці, а творити з манекенів зовсім не те. У зв'язку з цією ситуацією немає грошей на натуру, а без натури це заняття вже... Ну, майже на зриві вони. Вона отримує як професор зарплату. Звичайно, якщо в день натурщиця стоїть 4 або 8 годин, це надзвичайно важко. За комірне – вода, опалення, електроенергія. Академія розраховується наразі з власних спецфондів. Ці гроші взагалі-то повинні йти на розвиток вишу. За словами ректора Харківської державної академії дизайну та мистецтв Віктора Даниленка, у такій скрутній ситуації наразі і їхні колеги. 4 художні академії України передають з Міністерства освіти до Міністерства культури. Воно може нас приймати лише після розпорядження Кабінету міністрів. А розпорядження Кабінету міністрів досі нема. Від чого це залежить? Це залежить від професійності, ми так розуміємо, роботи з документами, взагалі професійного рівня того, хто це робить. Подібні ситуації у Львові, у Закарпатському та Київському мистецьких вишах. Ректори цих закладів обурені, бо через те, що Міносвіти вже не може фінансувати виші, а Мінкульт ще не може, вони опинилися фактично у безвихідді. Заборгованість держави перед ними сягає десятків мільйонів гривень. І це лише за зарплати та стипендії. В Кабміні ж кажуть, найближчим часом питання мають вирішити. Однак чи з всіма мистецькими вишами – невідомо. В той же час в академіях запевняють, якщо проблему не вирішать протягом лютого, будуть пікетувати Кабмін. Аліна Тюхай, агентство телевідіння «Новості». Сім'я переселенців з Донецька в 2015 році переїхала до Харкова і започаткувала свою справу – вирощування мікрозелені. Розпочинали з маленьких лоточків на підвіконні, вирощували соняшник, буряк і горох.
Зараз у них своя ферма, величезна теплиця із вентиляцією, із системою поливу, а продукцію замовляють не тільки супермаркети, а й готелі та ресторани. На зеленій мікрофермі побувала Наталя Білокудря. Це все з'їдобні цвіти, листя яких употребляються для украшення блюд, ну і в салати теж додаються. Це в основному ресторатори, вони люблять ось такі цікаві штуки. Так, звісно, тут такий необычний у неї аромат і вкус. Валентина Денисенка не боїться їсти власну продукцію прямо з грядки. У горосі, буряку, редисі та інших зеленушках немає ні краплі нітратів. 5 років тому Валентина ризикнула і поміняла свій будівельний бізнес в Донецьку на вирощування мікрозелені. Розпочинала з експериментів на підвіконні, потім написала бізнес-план, виграла грант і взялася за справу. Муж настояв на тому, що ми переїхали в Харків. Какое-то время я еще ездила и там, но потом уже было принято решение, что мы остаемся в Харькове, и в тот момент нужно было определяться, чем заниматься дальше. Можно было пойти на работу как наемный рабочий, как я всегда это делала, но мне захотелось, чтобы это было наше предприятие, чтобы это была семейная компания. Зараз на фермі разом з Валентиною працюють 5 чоловік, вся її родина. Наймолодшому Данилкові 4 роки. Найстаршій робітниці, мамі Валентини, більше 70. Дівчатка Мила та Варя висаджують насіння гороху. Одна перед одною розповідаючи, як правильно доглядати за зеленню. Спочатку треба посилити ось таку підстілочку в ящичок. Потім насипати землі. Потім притоптать земельку и насыпать семена. Их тоже надо разровнять, чтобы не было второго этажа. Так они, потому что со второго этажа они расти не будут. Таких контейнерів з різним насінням за день потрібно висадити до 40 штук. А ще щодня треба займатися розфасовкою зелені, посадкою нових культур і поливом. Роботи дуже багато, зізнаються сестри, але результат того вартий. Наші росточки, як діти, і за ними потрібно дуже трепетно ухажувати. І поливаємо ми їх 2-3 рази в день. І створюємо всі умови для того, щоб вони відчували себе комфортно. В місяць мікроферма дає майже 300 кілограмів різної зелені. Її розбирають в Харківській і Донецькій областях – супермаркети, готелі і ресторани. Але сім'я переселенців з Донецька не забула той час, коли їм усім потрібна була допомога, і вже почали віддячувати. Харківчани оказували нам допомогу і матеріальну, і моральну. І от ми прийшли до того, що хотіли б також в своєму розвившись вже до определеного рівня, хотіли б допомагати людям, начинающим, тем, кто социально уязвимый и не могут найти себе применение в этой жизни. Екс-донеччанки влаштовують майстер-класи для дітей з особливими потребами. Вчать їх вирощувати мікрозелень. А ще хочуть почати проєкт в школах Харкова, де будуть розповідати про здорове харчування. Наталія Білокудря, Андрій Домовий, агентство телевидения «Новості». Харків прийняв перший в цьому році єврокубковий футбольний матч. В ньому донецький «Шахтар» переміг лісабонську «Бенфіку». Щоправда, перевага вийшла мінімальною, і тепер важливий переможний результат гірникам доведеться захищати у грі відповіді в Португалії, аби вибити суперника із турніру та пройти до наступного етапу. Чемпіон України Донецький «Шахтар» восени минулого року став третім в своїй групі в Лізі чемпіонів, через що перебрався в менш престижну Лігу Європи. Таким самим шляхом рухався і чемпіон Португалії лісабонська «Бенфіка». І ось «Шахтар» та «Бенфіка» зійшлися в 1/16 Ліги Європи. Перший матч у Харкові закінчився мінімальною перемогою «Шахтаря» – 2-1. Ми провели хороший матч сьогодні. Жалко, що пропустили і могли больше забить, чтобы увереннее себя чувствовать уже на выезде. Но тем не менее, имеем то, что имеем, и готовимся к следующим матчам. Могли выиграть спокойно где-то 3-0 по моментам, если так. И спокойно ехать в Португалию. А так получилось, что... Ну, это, может, и к лучшему, значит, собраннее будем. И, наверное, надо также сыграть с таким напором, с таким желанием именно прессинговать, я думаю. Як ми здесь делали. Вболівальники залишали ОСК «Металіст» задоволеними із безумовною надією, що «Шахтар» зможе здолати «Бенфіку» за сумою 2 матчів. Це Україна, це раз. Во-вторых, «Шахтер» що? Надіємося, що виграє хоча б там 1-0.
Хотя бы 1-0. Я думаю, если они также подготовятся к ответной игре, то они забьют 2, а то и 3 мяча. Шахтер выглядел значительно сильнее. Однозначно сильнее выглядел. Надеемся, что в Португалии будет игра значительно качественнее со стороны Шахтера. Нам нужно забить в Португалии 1-2 гола, і далі ми проходимо в Лігу Європи. Отже, гра відповідь за тиждень у Лісабоні. Якщо Шахтар її не програє, то напевно вийде в 1/8 фіналу Ліги Європи. Віталій Лапскір, Юрій Васильєв, агентство телевідня Новості. В суботу в Україні без істотних опадів. Температура у нічні години коливатиметься від 3 тепла до 4 морозу. Найтепліше – на півдні та заході. Однак вже у неділю в більшості регіонів пройде дощ, подекуди мокрий сніг. В областях біля моря – можливий штормовий вітер. Ускладнення погодних умов вихідними очікується і на Харківщині. В суботу ще хмарно з проясненнями – до плюс 5 в день. Вночі синоптики обіцяють зниження температури до 1 градусу зі знаком «мінус». У неділю 23 лютого в Харкові та області дощитиме, а також зриватиметься сніг. На додачу слід чекати сильного вітру. Денна температура становитиме плюс 3, але за відчуттями може бути прохолодніше через шквали та опади. В понеділок також слід вдягатися тепліше. Атмосферний фронт із мокрим снігом та дощем не залишатиме Харківщину. Ви дивилися новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. У студії працювала Лариса Говина. До побачення. Наталі Болгар. Жіноча класика для тебе. Успішної та сучасної.